Запрошуємо вас подивитися сюжет про візит посла Канади в Україні Лариси Галадзе до Українського католицького університету у Львові, де пані посол мала нагоду спілкуватися із студентами цього важливого наукового закладу в Україні. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Зараз на території кампусу трохи незвично. Зазвичай у цьому шатрі відбуваються пари, але сьогодні відбудеться зустріч посла Канади в Україні зі студентами. Говорити будемо про євроатлантичну інтеграцію та НАТО. Лариса Галадзе приїхала на Львівщину, щоб відвідати 10-ту ротацію військових із Канади, які приїхали для спільних тренувань і обміну досвідом. Зустріч відвідали студенти програми «Етика, політика, економіка» і інших спеціальностей. Студенти, які вчаться про себе, про розвиток своєї країни, про своє майбутнє, щоб вони в цілкості розуміли, що то є НАТО, що то є євроінтеграція. Але я хочу сказати, що такі спілкування – це є не тільки на користь студентів, але це є на користь і для мене. Бо я хочу знати, як тут молоді люди думають про своє майбутнє, що їх цікавить, як близько вони стежують за тим, що діється або в Києві, або в суспільстві. Тут один студент ставив питання щодо державного бюджету на 21 рік. Це тут в уку студент, що вже прочитав бюджет державний на 21 рік. І він знає, що там написано щодо Збройних сил. І це для мене є сильне враження про молодих людей в Україні і як вони є настроєні на своє майбутнє і на сильне майбутнє для цілої України. І також майбутнє стосунків між Канадою і Україною. То це для мене велика користь. Tried to put together a bit of a presentation about Canada and Ukraine. Навіть запитань я бачила, що цікавість цією тематикою є досить на такому глибокому рівні, тому що деякі питання були для мене навіть заглибокі, скажімо так, що я всіх нюансів, можливо, не знаю. Лариса є дочкою священника, отця Романа Галадзе, який був ще таким моїм вчителем на англомовній школі, коли я навчалася в УФУ ще в 90-х роках. Ось, відповідно, пані Лариса зростала з тим, що УФУ – це великий приятель і друг. Ну, основна така думка пані Лариси була в тому, що Україні дуже потрібна ця інтеграція, в чому я з нею дуже погоджуюсь насправді. От, бо це як гарант нашої такої безпосередньої безпеки, це гарант, це партнерство гарантує дуже багато військових навчань, посилення військового потенціалу нашої країни і, можливо, наші закінчення багатосторічного, на мою думку, конфлікту з північно-східним сусідом. Іра Пельц, Катя Полівчак для Контакт ТВ. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою.